В Україні випав перший сніг. Засніжило столицю – Сумщину, Чернігівщину. Білі пейзажі вже можна спостерігати і в Карпатах. На дорозі Долина Хуст дорожникам Франківщини навіть доводилося розчищати трасу. Різке похолодання налетіло на Україну з початком тижня. По всій країні температура знизиться від 0 до 5 градусів з позначкою плюс. Разом із похолоданням прийшли і опади. Сніг чи дощ оминув тільки захід країни, зокрема і Закарпаття. Та опади синоптики області все ж чекають. Протягом доби 25 та вночі 26 листопада опадів не очікуємо. З дня 26 та до 29 листопада часом дощ, в горах подекуди помірний мокрий сніг та сніг. Температури повітря вночі 25.05 морозу. Та холодно буде недовго. Вже на вихідні синоптики прогнозують потепління. Очікується підняття поступове. 27 листопада вночі вже буде 0,5 тепла. Також піднімуться температури повітря денні з значень 2-7 тепла на високогір'ї близько нуля до 5-10 тепла. Вже з 29 листопада температури знову понижатимуться. Небезпечних явищ протягом цього тижня очікуємо на окремих ділянках гірських доріг ожеледицю, а місцями в горах туман. Тож водіям варто скористатись теплими днями, аби змінити літні шини на зимові. Адже вже з початку грудня в області, можливо, випаде і перший сніг.